Шановні мешканці нашого міста, станом на 12-ту годину хотів би зробити оголошення. Розповсюджена фейкова інформація в інтернеті, в Фейсбук, в засобах масової інформації з приводу того, що о 13-й годині буде проводитися навчальна сирена. Жодних навчальних сирен військовий стан не буде. Прошу, що цю інформацію спростувати. Не буде. Якщо буде звучати сирена, це буде бойова сирена, тому треба буде ховатися в укриття. Жодних навчальних сирен в військовому стані не буде. Це фейкова інформація. Повторюся ще раз. І блокпост вже роблять зі сторони Костянтинівки? Так, блокпост вже роблять. Станом на 12-ту годину у нас ситуація в місті нормальна, стабільна. Є розповсюджена інформація про те, що в Ротмістрівці, в Шполі, в Смілі висадився десант. Багато говорять, з Черкас люди дзвонять, що в Смілі висадився десант. Поки що ця інформація не підтверджена. Жодного десанта нема. Військові, Служба безпеки України перевіряє дану інформацію, але ця інформація не підтверджена. Тому прошу зберігати спокій, жодних навчальних сирен не буде, повторюсь. Якщо буде сирена, то вона буде бойова і всім потрібно укритися в укриття.